часу того, що взиваю в постелі, приготуйте путь Господній. Прийшов єси, Господи, образ раба прийнявши, хрещення просячи, не знаючи гріха, побачили тебе води і устрашилися. Тремтячим став я притеча і взивав, промовляючи, як може просвітити світильник світлу, як може покласти руку раб на владику. Освятий мене і води, спаси, що взяв ріки, і постеля і засвіте, як найсист пролично буде світи, і всі веселяться, і зроді постеля і дачка, бо дана буде їй слава Лівану і честь Карміло, і люди мої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Зміть ослаблені руки, і підкріпіть ослаблені коліна, і скажіть сам по духі, ось мощним нас, тоді відкриються очі сліпи, і вуха глухі почують, тоді не потоки в степу, і місце сутється не озером, і у скрагні землі буде син для тростини і очерету, і буде там велика дорога, і путь та назветься. Вічні на ній не заблукають, не буде там лева, і хижі звірі не ступлять на неї, і не буде їх. Вони знайдуть хвалу, веселість і радість, а недуги, скорбота і зітхання зникнуть. Премудрість. Прокимен на голос третій, Господь просвідчення моєї спасіння до апостола Павла читання. Йоанна в Йордані, і коли виходив з води, зараз же побачив Йоанн небеса, що розкрилися, і духа, який, мов голуб, сходив на нього, і голос був з неба: «Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління». Чищення душ і тіл всім, хто з вірою черпає, споживає воду цю. Господу помолимо, Господи помилуй, що споживання води цієї невидимим явленням Святого Духа сподобитися нам, сповнитися освячення. Господу помолимо, Господи помилуй, Господи, на слово честь і поклоніння усій силі Святому Духу, нині повсяк час і навіть звічні. Господи Ісусе Христе, Ісусе народний сили, сам нині чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. Пристрасти на освячення домів, на всяку користь велику, ти є Бог наш, який водою і духом оновив застрілу гріху нашу природу, ти є Бог наш. Ох, у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. В Йордані хрестився ти, Господи. В Йордані хрестився ти, Господи. І троїчне явилося поклоніння. Отцівський голос засвідчив про тебе, улюблене тебе сином іменуючи. І дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. І троїчне явилося поклоніння, отцівський Боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубинім сповістив слово ствердження. Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Розлюблені в Христі, дорогі браття і сестри, у ці різдвяні дні, коли небо і земля
Весь видимий і невидимий світ оспівує прихід на землю Сина Божого. У святі Різдва Христового ми йшли з вами, зі своїми сім'ями і родинами, до Святої Вечері, молилися і дякували Богові за прожитий рік, а зранку за світлом тої Вифлеємської зірки йшли до церкви, як до того вертепу, де народився Христос Спаситель. Йшли так, як ті волхви з далекого сходу, кожний принести свій дар, кожний сказати Богові дякую за те, що маю у своєму житті. Кожний попросити у Бога благословення на новий 2020 рік. І те світло, яке привело волхвів до Вифлеємських ясел, нехай завжди веде кожного із вас дорогою правди. Бо те світло правди є Бог, є Христос, який прийняв людську плоть. Бог, який сотворив людину, сам стає людиною для того, щоб спасти людину від вічної смерті. Показати шлях, яким повинна іти людина у своєму житті. І через 30 років після Різдва Христового, коли Ісусу Христу виповнилося 30 років, Він виходить на свою проповідь зі словами: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Коли Христос прийшов з Галилеї до річки Йордан, там уже проповідував Йоанн Хреститель. Йоанн Хреститель народився на 6 місяців скоріше, ніж Ісус Христос. І коли Єлисавета носила Йоанна Хрестителя ще під своїм серцем, а Пресвята Діва Марія прийшла до Єлисавети, як до своєї родички, щоб відвідати її, ми читаємо в Євангелії: дитя з радості здригнулося в утробі її. Це Йоанн Хреститель, будучи ще в утробі своєї матері, віддав хвалу і честь Господу Ісусу Христу. І коли Йоанн Хреститель уже став повнолітнім, він на березі річки Йордан хрестив людей, покаяння приймав від тих, хто хотіли це слухати. Багатьох він викривав у неправді, за що і поплатився пізніше своїм життям. Але коли прийшов Ісус Христос, Він каже: «Є сильніший за мене, якому я недостойний розв'язати шнурків взуття Його. І Він буде хрестити вас Духом Святим». І Іоанн Хреститель, щоб виконати старозавітній закон, хрестить Ісуса Христа, кладе руку на Творця, який сотворив цей світ. І Ісус Христос, який не мав потреби у хрещенні, стоячи своїми стопами у річку Йордан, сам освятив усе водне єство, усю водну природу. І коли це відбулося, відбувається богоявління. І сьогоднішнє свято ми називаємо святом Богоявлення. Тому що, коли Христос хрестився у річці Йордан, це ж друга особа Святої Троїці. У той момент Дух Святий, третя особа Святої Троїці, у вигляді голуба зійшла з неба. І голос Бога Отця був чути з неба: «Це Син мій улюблений, у ньому моє благовоління». Господня, яка сьогодні наповнює усю землю і освячує усе водне єство, де би хто не був, прийме сьогодні ковток святої води з вірою, нехай ця віра буде жива у ваших серцях. Нехай ця віра наповнює ваше життя і веде вас дорогою добра, правди, а тою правдою є Господь Бог. Щиро вітаю ваш колектив. Шановний Віктор Анатолійович, благословення передаю вам від нашого митрополита Владики Данила і всім працівникам, хто вірою і правдою вже багато років
працює на Чернівецькому машзаводі і маєте таку добру традицію у цей день освячувати святу воду на вашому підприємстві. Вас покроплю святою водою і попробуйте святої води. Господь благословить вас. Дякую. Ой-ой, Дані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Хто не купається? Сьогодні вселенні, і світло Твоє, Господи, ознаменувалось на нас. Розуміння оспівуємо Тебе, прийшов єси, явився єси, гопне. До церкви той дід, який прикрашає дім Божий. Все, можна нам вже. Все, можете приступати. Все, тоді 20 разів ми йдемо. Ну що, панове, йдемо. Йдемо. Ви перші чи ви тільки двоє? Буду ще. Ріс Йордані. Зараз Вадим Олександрович підійде, що я буду жити. Давай, Вадим Олександрович. Сний вечір, Анатолій, чи більше про цю традицію на перший рік вже проводити обладнання цього підприємства, з якою вчою мотивуєте себе? 11 рік. Вадим Олександрович, іди сюди. Посіть, береги. 11 рік ми вже тут на підприємстві підтримуємо цю традицію. Для чого ми це робимо? Щоб Господь благословив кожного з нас, кожного працівника і благословив наше підприємство. Щоб дав нам контракти, гарні зарплати, і щоб все було гаразд всіх людей, не тільки в нас. Так, щоб були всі здорові, почувалися дуже гарно. Працівники самостійно приходять? Ну ви ж бачите, йдуть, вони, в нас нема такого часу. Сьогодні вихідний день, і напевно буде якийсь довший період це продовжуватись ніж завжди. В будній день то всі виїдуть, а так, хто коли. От бачите, йдуть, люди. Ще багато людей прийде. Просто ми розпочали так 10 годин, а воно вже продовжує. Дивіться, сім'ями йдуть, з дітьми. Я думаю, тут багато людей сьогодні. Що б хотіло побажати чернівчанам цей день це себе? Впевненості завтра всім людям, здоров'я і удачі кожній. Спасибі. Дякую вам всім. Мені халатик.
тільки по нашій паспорті, можна знімати паспорт. Отлично. Дякую тобі. Разу ще набрався сміливості з першого разу, а далі вже все не йде. Страшно тільки перший раз, а почуття і відчуття потім настільки класні, що отримуєш не просто задоволення якесь фізичне, а і заряджаєшся, скажімо так, на наступний рік. Тому супер, всім рекомендую. Представтеся, будь ласка. Богдан. Ви працівник, так? Ні, не працівник. Я стороння людина, просто знаю, що тут є. Мене запросили і щоб покупатися, мені подобається тут. Дякую власникам і керівництву. Скажіть за свої відчуття. Дуже класно, це перший раз, ви дуже чудово. Ви вперше, так? Так, звичайно. От цікаво, от реально, що ви відчуваєте, холод? Ні, супер. Ні. Просто супер. Будете далі, наступні роки також? Звичайно.